Як звісно, авторитет Євменія Сабова був такий великий, що він став об'єктом нападіння і терористів. Стріляв у нього і якийсь таценець. Що то була за історія? Сабов, коли написав свою граматику руського, русинського язика іще при Австро-Венгрії, він удивительно показав, що хоча по всіх желанню наших русинов, для русинов літературний русский язик дореволюційний, язик Ломоносова, був майподходящий. Вот його граматика, русская грамматика и чтение литературного языка финно-русских, потом издал молитвенник «Ангел-хранитель», потом «Хрестоматію». І от у 1894 році маса русинов, особливо греко-католицьких священників, єпископів, настільки були мадяризовані, що практично йшли до церкви та казали «Благословенно царство», або казали «Церквяникове кадило дай по-мадярськи». Тобто настільки було глибокое, і вони себе чувствували іменно такими. Но десь у душі у них теж боліло. Ми русини говоримо по-мадярськи. Та що зробив Сабов? Сабов предложив, написав таку книжку «Церковно-слав'янська граматика», але на мадярському язикові, то по-мадярськи звучить так «Егази слав нельвітан», що означає книжка, яка предназначена для русинов, мадяризованих, яким би предлагалося вернутися у культурне національне поле русинов. І інтелігенції, і священникам. Держава, яка сюди приходила до нас, в першу очередь брала в руки інтелігенцію і священство, переводила на свій язик, культуру, а остальний народ мусився асимілювати. Так от, Євменій Сабов зробив велику роботу, щоб і мадяризація не з'їла русинов. Ну і головне, що по селам люди отримали граматику живого руського, русинського язика. Хоча дуже був почутий і літературний, существуючий язик тогдашній русський, російський. От коли создалася уже Чехословакія федеративна, і ми вийшли в состав Чехословакії, от тоді знову переїздав граматику популярну в 1924 році. І настільки був він популярним, що ясно стало формувати школьні програми по живому русинському язикові, но завжди настаювалося, що все-таки канцелярський язик, язик міжнародних отношень, дипломатії, дуже добре би писати по літературному руському язикові. І от коли создала Чехословакія, то частина людей перейшла на цю територію, а ввіділи демократичну державу. Порівняно з Польщею Галицькою, де Галичина була у стрімких зубах Польщі, ніякого просвідку не було для українців, як тоді вони хотіли давати. А от Чехословакія їм все увиділо, то може зробити, і вони розвернули ту свою діяльність. Но, на жаль, вони не пішли путем демократичним, а рішили убивати, терором наганяти страха в русинів. І от місного хлопчика Федора Таценця наговорили, дали йому пістолет. І 1 июня 30-го года, в день праздника руської культури, він стріляв у Сабова. Но важно нам розуміти, що русини ніколи не значилися ні в яких міжнародних терористичних організаціях. І нині не значаться, і нині ніде не приглашають, не подержують ніякий тероризм. І так, вічна є пам'ять Євменію Сабову, трудами якого ми і нині вкуснуємося, трудами якого схоснувалися і тисячі наших людей, і нині маємо що на алтарь лінгвістики і літератури покласти труди цього великого славного мужа.